Я прокинулась у 5 ранку від глухих звуків бомбардування, яке пронзало тіло та душу наскрізь. Я ніколи не забуду цей ранок. Почалася війна. Харків став, по суті, лінією фронту і прийняв перший удар, як і місто Київ. І ми вистояли. Над Харковом майорять жовто-блакитні прапори, прапори нашої свободи. Тема війни, її руйнівної сили, надія та віра на творення у мирний час – це основні теми сьогодення художників України. Я думаю, що мистецтво допоможе і художнику, і глядачеві подивитися на складні теми і на щось прекрасне. Я думаю, що в сучасному глобальному світі люди відрізняються швидше не за національністю, а за рівнем цивілізованості суспільств. Це дотримання міжнародного права, поваги до загальнолюдських цінностей, демократії та свободи. Нове життя в незнайомій країні. Нові люди, нова чужа мова, нові звичаї, нова домівка, нові обов'язки та правила. Я починаю життя заново. Бо хтось прийшов і зламав моє життя, не питаючи в мене, чи хочу я це. Росіяни принесли стільки горя і болю нам, сусідньому мирному народу, який нічого поганого не зробив їм. Це їхня колективна вина. Вони культивували в Росії агресивну диктатуру, підтримували це 25 років і зараз підтримали війну. Відплата прийде. Я думаю, що після війни ми будемо щасливі, що зможемо бачити один одного, коли зустрінемося на мирних вулицях Харкова. Будемо радіти нашій незламній силі, волі і любові. Я відчуваю втому і злість, і силу, яка здається невичерпною. Головне – не здаватися, не опускати руки, вірити в Україну і в нашу перемогу.